Ось ми бачимо, виглянуло сонечко після таких пасмурних днів, і на Майдані стало сонячно. Зараз 13.20 в Україні, ви дивитесь спільне бачення, з вами Олександр Ротман. На сцені така чудова лірична композиція. Також ще раз хочу нагадати, що сьогодні зранку було оприлюднено і розповсюджено серед майданівців план дій Майдану на січень 2014 року. І у разі ці вимоги вже були в ефірі озвучені. Нагадаю лише, що у разі невиконання вимог до 21 січня планується провести попереджувальний страйк 24 січня у п'ятницю на найбільших підприємствах України. Ось. А також провести 22-24 січня активне пікетування резиденцій вищих посадових осіб. Це у разі невиконання вимог Майдану, ще раз повторюю. А давайте всі разом зараз заколядуємо файну коляду «Небо і землі». Знаєте всі? Так? Слово, отче, я взяло
Цікава інформація. Цієї неділі, 12 січня, у Нью-Йорку з'явиться Майдан-бус. У такий пропагандистський спосіб українська діаспора планує просвітити американців про Євромайдан. Thank you.
Щела ріка тече, між роками чаршене. Рудень річку перейде, січньо рік новий веде. Разом сієм, сієм, посіває щастя. Баночки співає на добро. Така чудова композиція «Золоте зерно» пролунала зі сцени Майдану від прикарпатських колядників. Доброго дня, Білорусь, яка приєдналась до нас. Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Поклін вітають, астрі іграють, чудо-чудо повідають. Христос родився! Дорога родина! А зараз я хочу запросити на сцену ще одну дуже славну і дуже сміливу, дуже патріотичну людину. Посадову особу досить високого рівня, яка не злякалася тих можновладців вузьколобих, які можуть ставити йому палки в колеса, які можуть йому шкодити, як шкодять всім нам і всій Україні. Яку веде сюди совість, а не розрахунок. Ми вже мали можливість бачити і чути його тут. Але сьогодні він сюди знову приїхав і привіз з собою подарунок дуже хороший. Друзі, вітаємо! Міський голова Івано-Франківська! Тож зараз виступатиме... Віктор Анушкевичу! Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Христос ся рождає! Дякую, шановне товариство, шановні пані і панове, то молодець викричете цілому Івано-Франківську. Тому що я представляю громаду цього міста, яке на 95% за євроінтеграцію і за Європу. І в мене не може бути іншої позиції, ніж та позиція, яку займає моя громада. Тому я був тут, я є тут і буду завжди з вами, з франківчанами, своєю громадою, з справжніми українцями. І я глибоко переконаний, шановні друзі, що не пройде багато часу,
а перемогу Майдан уже здобув. Уже розпочалися процеси, які зворотнього характеру не мають. Ми доказали в кінці року і сьогодні доказуємо, що ми не населення, яке проживає на певній території, а ми є нація. Нація людей працьовитих, гордих і самодостатніх. І цю самодостатність ми демонструємо вже другий місяць. І я глибоко переконаний, що великі перемоги нас ще чекають попереду. Я від імені громади Івано-Франківська, яка також збирається численно на майданах і цілої Івано-Франківщини, хочу привітати вас цим світлим праздником, Різдвом Христовим. Хочу побажати нам всім миру, добра, злагоди, любові, достатку. І знаєте, ми є дійсно горда, працьовита і дуже добра нація, а добрі люди заслуговують на щастя. Тому бажаю всім нам, всьому українському народу, щастя в новому році. І хай та різдвяна зірочка освячує і освітлює шлях, по якому ми будемо йти в цьому році і в наступних роках, і чесно, відповідально нести свій хрест. Я хочу, щоб ми кріпилися в вірі. Вірі в те, що буде все добре з нашими дітьми. Буде добре все з нашими онуками, правнуками. Віри в Господа Бога і віри в щасливе майбутнє нашої держави України. Христос все рождає. І слава Україні! І я приїхав не один, я приїхав з подарунком. Я вибачаюсь перед тими хорами, які ще не виступили. Але я записався разом з своїм колективом ще 7 січня на цей виступ. І тому я з великим захопленням і великою приємністю, а в місті Івано-Франківську дуже багато прекрасних хорів. І ви зараз переконаєтесь. Я запрошую на цю сцену своїх друзів, які постійно заколядовують франківські хати, в тому числі і нашу родинну хату. Молодіжний хор Церкви Христа Царя Української Греко-католицької церкви «Осана». Вітаємо! Тож зараз заколядує для нас молодіжний хор з Івано-Франківська «Осана».
добірні зерна в землю посадили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо всі дружно: Христос рождає! Ось такі колядки від Івано-Франківського колективу «Осанна». Ось яка чудова інтерпретація західної різдвяної Санта-Клаусовської колядки. Oh.
справді чудові колядки від представників Франківщини, колективу «Осанна». А маю вам таку інформацію. На думку екс-міністра закордонних справ Володимира Огриска, не варто очікувати реальних санкцій від Сполучених Штатів Америки відносно української влади після прийняття резолюції. Про це пише ЛБ «Лівий берег». Ось, на думку пана Володимира, реальних санкцій я б не очікував, тому що персональні санкції означають припинення діалогу. Якщо вводяться санкції проти керівництва країни, особливо його голови, то це означає, зокрема в нашій ситуації, припинення можливості для спілкування. Чи є це метою Сполучених Штатів? Думаю, що ні. Ось так зазначив Огриском в коментарі Лівому березі. Ще знаково, що під час виконання цієї чудової колядки над Майданом виглянуло, засяяло сонечко. Як зозулечка вишневіста тут, як ластівочка в
горах, стрільці молодці в мисливськім домі. Респект старостаю! Тож, це був колектив «Осана» з Івано-Франківська, і весь Майдан скандує йому «Молодці». Так, хлопці, дівчата, справді молодці, так щиро і гарно нам закалядували. Наразі в Україні 13.57, ви дивитеся «Спільне бачення». З вами Олександр Ротман. І в мене є такі новини. Сьогодні під час прес-конференції, які проводили координатори громадянської ради Майдану, у нас було з неї велике пряме включення. Так ось, координатори повідомили, що висунули вимогу до лідерів опозиції визначитись з єдиним кандидатом у президенти України до 10 січня, тобто до завтра. Вони також повідомили, що представники громадськості не є опонентами опозиції, але очікують, що лідери опозиції визначаться таки з єдиним кандидатом. Крім того, пообіцяли допомагати опозиціонерам блокувати роботу Верховної Ради, яка повинна розпочатись 14 січня. Про це пише газета UA. Що ж залишилося чекати не так багато, менше однієї доби, і подивимося, чи зможуть лідери опозиції виконати вимогу Майдану і визначитись нарешті з єдиним кандидатом в президенти. Наступна новина. Стосується того, що власник помешкання, яке активісти Автомайдану помилково прийняли за будинок голови МЗС Захарченка, відкликав свою заяву і заявив міліції про припинення досудового розслідування за фактом хуліганських дій біля його помешкання. Тоді, нагадаю, активісти Автомайдану двічі обклеювали його паркан та ворота, а також кілька днів пікетували будинок. Переконані, що це будинок голови МЗС Захарченка. Цікаве є формулювання, що слідчі встановили, що зазначений будинок главі МВС не належить.
Ось яка була, напевно, дуже важка і складна робота для слідчих встановлювати, що цей будинок не належить їхньому шефові. Так що наразі цей власник зустрічався з автомайданівцями, домовився з ними мирно, автомайданівці перед ним вибачилися і якби ніякого розслідування щодо цього не буде. Про це повідомляє Уніан. А в нас знову тримбіти.